Слава Україні! До вашої уваги програма війська телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Розпочнемо з головного. Україна разом зі Сполученими Штатами Америки та іншими партнерами працює над тим, щоб перетворити успіхи на полі бою на стійкий і справедливий мир. Про це заявив президент України Володимир Зеленський за результатами переговорів із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом у Вашингтоні. Володимир Зеленський наголосив, що Україна вже досягла значного прогресу. Наша армія звільнила 50% територій, які Росія окупувала після 24 лютого 2022 року. Припинила панування російського флота в Чорному морі. Під час зустрічі президенти України та США обговорили подальшу співпрацю, зокрема посилення протиповітряної оборони України та збільшення спроможностей для знищення російської логістики на українській землі. Ми намірюємося отримати перемогу і в повітрі, усунувши російську перевагу в повітрі. І таким чином ми зможемо допомогти нашим наземним операціям за допомогою контролю над небом. Адже хто контролює небо, той контролює тривалість війни. Володимир Зеленський подякував президенту США за черговий пакет оборонної допомоги та за підтримку ініціативи щодо співпраці у сфері оборонної промисловості. Зі свого боку, Джозеф Байден наголосив, що Сполучені Штати і далі надають Україні критично важливе озброєння. А новий пакет військової допомоги на 200 мільйонів доларів міститиме засоби протиповітряної оборони, артилерію та боєприпаси. Міністр оборони Латвії Андріс Спруц під час зустрічі з главою оборонного відомства України Рустемом Умєровим у Києві ініціював створення коаліції дронів. Спруц упевнений, що технології та БПЛА на фронті є важливими для порятунку життів військових та наближення перемоги України в цілому. Умєров зазначив, що перевага у спроможностях БПЛА часто є вирішальною на полі бою. Він подякував Латвії за підтримку України. Латвія також є стійким прибічником вступу України до НАТО, додав міністр оборони Андріс Спруц. Велика Британія разом з Норвегією очолять нову коаліцію з посилення можливостей українського флоту, в межах якої міністр оборони Грант Шапс підтвердив передачу військово-морським силам України двох тральників-шукачів мін Королівських військово-морських сил, щоб зміцнити можливості України діяти на морі. Нова коаліція з посилення можливості українського флоту зосередиться на довгостроковій підтримці з боку Великої Британії, Норвегії та інших союзників, щоб допомогти Україні трансформувати свій флот, зробити його більш сумісним із західними союзниками та членами НАТО та зміцнити безпеку в Чорному морі. Велика Британія та Норвегія разом з іншими міжнародними партнерами вже допомогли підготувати сотні українських морпіхів і прагнуть продовжити цю роботу. Волонтери і військовослужбовці разом відремонтували кілька трофейних одиниць техніки окупантів. Це бойові машини піхоти «Босурманін», «БМП-2», «БМД-2», гармати «Д-44». А багатоцільові броньовані МТЛБ переобладнали у міські евакуаційні транспортери. На початку зими на фронт поїхали ще додатково 35 генераторів, 14 пічок та 5 мобільних лазнепральних комплексів. Всю техніку відновлювали силами 31-го окремого ремонтно-відновлювального полку оперативного командування «Південь» за підтримки і допомоги волонтерів. Це трофейна техніка, яка була добута тут на Херсонщині. Ми своїм підрозділом відремонтували, привели неї до належного вигляду. БМД – десантна машина, це «Босурманін», БМП удосконалений. Таких три штуки у нас на сьогоднішній день. Зразки ще є, трофейна техніка є, вона ремонтується. Але це черговий етап, який йде на фронт для того, щоб боротися з ворогом. Їхніми ж руками, їхньою ж технікою. Чергова партія бронетанкової техніки, а також техніка, яка призначена для евакуації поранених. Медичні машини. Ми їх дообладнуємо засобами зв'язку. Вже новітніми, так само як і трофейні, всі радіостанції російського виробництва, вони демонтовані і також туди закладені нові радіостанції наші і українського виробництва. На початку зими на фронт поїхало ще додатково 35 генераторів, 14 пічок та 5 мобільних лазнепральних комплексів. Він виготовлений на базі 20-футового контейнера,
складається з трьох технологічних приміщень. В одному знаходиться безпосередньо бойлер для нагріву води, єврокуб на 1000 літрів для створення запасу води, також електрогенератор. Цей модуль може працювати автономно, в польових умовах, є дуже зручним для особового складу. Вже обов'язковим до такої відправки на фронт від благодійного фонду родини Гуменюк додані і багі. Цього разу їх 20 та 3 мікроавтобуси. Завдяки нашим волонтерам, завдяки нашим підприємцям, які все, що сьогодні ви бачите, ось тут змогли зібрати за допомогою нашої благодійності, за допомогою наших спортивних турнірів «Незламні захисники», ми передаємо нашим Збройним силам продукти харчування, автомобілі, багі, генератори, лазні. Багі дуже на сьогоднішній день допомагають нашим військовим в першу чергу в самих недоступних місцях для евакуації військових ранених. За допомогою наших громадян, за допомогою наших людей і наших військових ми обов'язково переможемо цю війну. Слава Україні, слава Збройним силам і слава всім нам за такі речі, які ми робимо. Мобільні вогневі групи Одещини отримали від волонтерів ще 3 пікапи. Ми передаємо під ПВО «Одеса» для захисту від шахідів. Будемо захищатись. Бережи нашу Україну, наш город. Не обійшлося і без пригощання. На фронт було відправлено 20 вантажних мікроавтобусів зі смаколинками від благодійного фонду родини Зарічанських. І кілька тонн вітамінних овочів від громадської організації «Вільні та вірні». Разом ми сильні. Слава Україні! У ніч на 14 грудня російські агресори атакували південні регіони України ударними БПЛА та зенітними ракетами С-300. Головним напрямком удару була Одещина. Українським захисникам неба вдалося збити всі 39 ударних БПЛА типу Шахет-136-131, які були спрямовані на Одеську область. Це була найбільш масована повітряна атака ворога на одеському напрямку за кількістю запущених шахедів. Але наша протиповітряна оборона і цього разу відпрацювала чітко та ефективно. Тієї ночі повітряний напад ворога тривав майже 6 годин. Росіяни знову шукали слабкі місця в нашій протиповітряній обороні та випробували нову тактику обстрілів. Кілька хвиль атак шахедів на Одещину супроводжувались ракетними ударами по Миколаївщині та Херсонщині. Ворог застосував 39 безпілотних літальних апаратів типу Шахет-131-136. Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів. І в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони. Сили протиповітряної оборони у складі як спеціалізованого озброєння, так і мобільних вогневих груп відпрацювали фактично на відмінно, можна було б сказати, по ураженню цілей. Тобто всі 39 цілей було уражено. В Одеській області ворог спрямував свої атаки як на обласний центр, так і на південь області – порти Придунав'я. Там ворог атакував припортову інфраструктуру, вже традиційно спрямувавши дрони вздовж українсько-румунського державного кордону. Від падіння уламків було пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ, але люди не постраждали. В Хаджибейському районі Одеси під час відбиття атаки шахедів був пошкоджений гуртожиток. Загорівся легковий автомобіль та господарчі споруди. На місці падіння одного зі збитих дронів утворилася величезна вирва. Постраждали від вибухів 11 розташованих поруч будівель. Що стосується Одеси, тут, ви знаєте, було зафіксовано 11 постраждалих, і зараз, за уточненими даними, 4 дитини постраждало, але всім було надано медичну допомогу, розгорнуто пункт обігріву. Рятувальники відпрацювали дуже оперативно з гасінням пожежі, тому що сталася пожежа, тут, бачите, згоріли автомобілі. Всім людям було надано прихисток, і вони переночували в безпечному місці. Всі мешканці гуртожитку, що зазнав руйнувань внаслідок ворожої атаки, живі та навіть встигли врятувати своїх домашніх улюбленців. Зараз вони забезпечені всім необхідним, але поки не знають, коли повернуться до своїх домівок. Коли воздушна тривога, ми спускаємося на перший поверх всі з дітками і мами. А цей раз, я ж кажу, нас оберіг Боженька, що не пустив нас туди, а ми стали возлі лестниці.
і от такий великий взрив, що все там позривало. Ну, осталися без дому. Ми не знаємо, правда, що робити. Це просто капець, це ужас. Я, чесно, так картинами оце все... Слава Богу, що живі осталися. Це саме головне. Очевидно, що ворог продовжує тиск на південні регіони. Але з нашого боку, відповідно і адекватно цьому тиску, збільшується і ущільнюється наша протиповітряна оборона. Можна вважати, що якщо таку потужну атаку відбили, значить ми готові до того, що будемо відбивати і інше. Але треба завжди пам'ятати про те, що навіть під час абсолютно влучної роботи протиповітряної оборони в повітрі зберігається небезпека і не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги, необхідно переходити в укриття. Підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» продовжує спільну роботу з видами Збройних сил України. Спільно з оперативно-стратегічним угрупованням військ «Одеса» було випущено марку до Дня сухопутних військ України, яка беззаперечно присвячена українським оборонцям. Головна пошта країни «Укрпошта» до Дня сухопутних військ України разом із оперативно-стратегічним угрупуванням військ «Одеса» випустили марку, яка поєднала в собі символіку українських традицій та символи підрозділів, які захищають південь нашої держави. Вона виконана в наших національних традиціях з використанням наших ідентичних, уже відомих всьому світу предметів. Це на фоні вишиванки, зазначені всі нарукавні знаки угруповань, тактичних груп, які приймають участь в оборонних і наступальних діях на півдні нашої держави. На заході до свята прозвучали теплі слова для наших захисників, а спільна праця була закріплена підписом обох сторін. Наші захисники, захисниці продовжують виконувати сумлінно, чесно свій обов'язок і з нагоди їх професійного свята, Дня сухопутних військ, спільно з «Укрпоштою» ми провели таку ініціативу і дуже приємно прийняти в цьому участь. В Інституті військово-морських сил України триває підготовка майбутніх офіцерів-водолазів. Майстри підводної справи демонструють свою підготовку у здобутті визначених спеціальностей. В Інституті військово-морських сил навчають офіцерів-водолазів. Тут формується командний склад, який забезпечує ефективність функціонування національного флоту та здійснює навчання фахівців у сфері водолазно-аварійної справи. Ми повинні, перш за все, бути добре підготовленими для того, щоб працювати на морі. А також ворог теж не спить і теж готує своїх фахівців для того, щоб заходити з моря. Ми повинні і це враховувати теж. Свої навички водолази відточують регулярно і відпрацьовують до автоматизму. Перш за все, ти повинен добре думати, що ти будеш робити під водою. Тому що ця стихія, вона не вибачає помилок. Ти повинен дуже добре знати своє обладнання, спорядження, що ти будеш робити, як ти будеш робити, скільки тобі потрібно часу, коли і хто тобі допоможе. Навчальний заклад оснащений новітніми водолазними та технічним обладнанням. А досвідчені викладачі у роботі з курсантами використовують найсучасніші тенденції у сфері водолазних технологій. Такі заняття проходять близько 2-3 занять на тиждень. Основним завданням це є адаптація людей до постійних факторів водяного середовища, що впливають на людський організм. Вода для нас є, на жаль, ворожим середовищем, і наші бійці повинні бути максимально адаптовані до цього середовища і почуватися в ньому максимально комфортно, щоб виконувати безпосередньо ті задачі, які ставить на них командування. Також, окрім підготовки в навчальному закладі, водолази удосконалюють свої навички в інших містах, не тільки України. Водолази наші зараз проходять навчання також в інших навчальних закладах, як України, так і країн НАТО. Безпосередньо в Латвії проходять курси з бойових плавців. Україна – морська держава, і їй потрібні професійні військові моряки. Тож зробіть свій вибір. Департамент військової освіти Міністерства оборони України спільно з командуванням військово-морських сил і за безпосередньою участі благодійників зі Сполучених Штатів Америки
В якості новорічного дарунку обладнали військово-морський ліцей імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного мовною лабораторією для вивчення англійської мови і підготовки ліцеїстів до складання іспитів відповідно до мовних стандартів НАТО. У пріоритеті для українських військовослужбовців і тих, хто мріє ними стати, англійська як мова міжнародного спілкування. Важливість її вивчення зумовлена інтеграцією Збройних сил України до НАТО, тож і навчання повинне проходити в комфортних умовах і на сучасному обладнанні. У нас один з пріоритетів є вивчення англійської мови. І завдяки сприянню командування військово-морських сил, департаменту військової освіти Міністерства оборони, ми отримали мовну лабораторію від наших партнерів із Сполучених Штатів Америки. І ми сьогодні фактично її вводимо в експлуатацію. Мовна лабораторія – це передусім про комплектацію предметного кабінету усім необхідним обладнанням і комп'ютерним забезпеченням. Так, під час уроку з англійської стануть можливими різні види робіт – творчі, наукові дослідження, відтворення певних процесів, адже клас військової англійської забезпечений і цифровими датчиками, і інтерактивною дошкою та мультимедійними проєкторами, що дозволить проводити уроки навіть з носіями англійської з військовим досвідом з країн НАТО. Поки діти у нас були на традиційному навчанні, ми його змогли обладнати, поставити програму забезпечення і повністю ввести в експлуатацію. Поки обладнання тестують у всіх можливих режимах, але вже з нового року, обіцяють ліцеїсти, візьмуться за англійську з новими силами і новими можливостями. Дуже активно вивчаємо в ліцей англійську мову, тому що Україна співпрацює з країнами НАТО. Захочеться поїхати за кордон. Потрібно вивчати англійську мову, щоб там було легше навчатися. Звичайно, що опанування військової справи – це одне з головних завдань, але вміти вчитися – це також дуже важливо. Підготовка до військової служби і підготовка до навчання в військових вишах. Ми випускали в рік 16 сертифікованих ліцеїстів. Сподіваємося, що при наявності тепер цієї мовної лабораторії, яка відповідає всім умовам для того, щоб ми зробили в себе таку сертифікацію, то ми зможемо випускати до 30-40% ліцеїстів із сертифікатами СМР-1. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!